Слідчі ГУНП в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства та замаху на умисне вбивство і оголосили чоловікові про підозру. Санкція статті 115 Кримінального кодексу України передбачає довічне позбавлення волі. Суд у якості запобіжного заходу чоловікові обрав тримання під вартою на період проведення досудового розслідування. До того, як намагатися вчинити самогубство, чоловік в процесі конфлікту вбив свою дружину 82-го року народження, ножем поранив свого знайомого і вже після цього мав намір піти з життя сам. Наразі, за даним фактом, відкрите кримінальне провадження за замах на вбивство двох осіб, а також за умисне вбивство. Чоловікові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, йому може загрожувати покарання аж до позбавлення волі довічно. Наразі триває розслідування. За попередніми даними, чоловік на ґрунті ревнощів ножем вбив свою 38-річну дружину та поранив знайомого. Зрозумівши невідворотність покарання за свій вчинок, зловмисник вирішив покінчити життя самогубством, зістрибнувши з 8-го поверху, виліз на підвіконня на сходовому майданчику. Поліцейські розгорнули на місці події спецоперацію і майже 4 години вели перемовини з чоловіком, який до того ж був озброєний величезним ножем. Спецоперація пройшла успішно і копам вдалося зняти різника з підвіконня неушкодженим.